Чи дійшли нарешті парламентарі до пенсійної реформи, дізнаємося в Анастасії Бабіч. Вона працює у Верховній Раді. Настю, як голосують депутати після перерви? Щойно 15 хвилин тому голова Верховної Ради Андрій Парубій закрив засідання. Обіцяють продовжити розгляд правок вже завтра. В них залишилося переглянути 1000 зауважень до судової реформи. Після обідньої перерви до сесійної зали повернулося 352 депутати і одразу ж прийнялися голосувати. Проте жодного зауваження до реформи не підтримали. Народні обранці виходили з зали або ж просто ігнорували голосування. Загалом за сьогодні нардепи відхилили близько 1000 правок до реформи. Напередодні голова Верховної Ради Андрій Парубій обіцяв, що сьогодні навіть перейдуть до розгляду пенсійної реформи. Проте до неї справа так і не дійшла. Якщо народні обранці не підтримують пенсійну реформу на цьому тижні, то вже з 1 жовтня 9 мільйонів пенсіонерів залишаться без підвищених пенсій. Наразі це вся інформація. В'ячеславе. Це була Анастасія Бабіч з Верховної Ради.